Вітаю хоробрих, незламних українців і друзів України по всьому світу. Сьогоднішня розмова про моє відношення до звільнення Генерального прокурора України Ірини Венедіктової. До цієї події як адвокат, який щоразу стикається з роботою її підлеглих прокурорів, я відношусь позитивно. А ось чому я відношусь до цього позитивно, я вам розповім після того, як нагадаю, підписатись на мій YouTube-канал, натиснути дзвіночок, щоб отримувати нові відео, а також писати свої коментарі, запитання і поширювати відео, щоб якомога більше людей могли про це дізнатися. І так, чому я вважаю, що Ірина Венедіктова мала бути звільнена? Для цього достатньо відкрити єдиний реєстр судових рішень і подивитись вироки українських судів за останні місяці по військовим злочинам. Наприклад, тільки вироки по одному місту Харкова, який постраждав дуже сильно під час війни, то ви побачите, що вироки, винесені українськими судами по кримінальним правопорушенням, по яким, я не буду вас статтями, номерами грузити, я вам своїми словами, по яким обвинувачені збирали дані про розташування Збройних сил України і передавали їх ворогу, ніхто по цим вирокам реально не відбуває покарання. Тому що прокурори, підлеглі Ірини Венедіктової, разом з обвинувальним актом до суду передають угоду про визнання винуватості. За цією угодою, яку підписує прокурор, в тому числі обвинувачений визнає себе винним, і оскільки він типу розкаюється, його визнають винним і звільняють від відбування покарання. Дають йому умовно, там на 3 роки звільняють, на рік, на 2 роки, різні вироки по-різному, однак він звільняється від відбування покарання. Реально за те, що дані передаються про Збройні сили України ворогу, ніхто не відбуває покарання. Тому, що прокурори саме з такими документами заходять до суду. Не тому, що суди в нас погані, це вже інша історія, які в нас суди, а тому, що такі документи туди передають прокурори, бо вони укладають оці угоди визнання винуватості. Ну, якщо це своїми словами, так, щоб зрозуміло було сказати, це типа така мирова угода між обвинуваченим, прокурорами і потерпілим. Я вам наведу тільки один приклад, тільки одного вирока. Цей вирок постановлений 1 липня цього року Київським районним судом міста Харкова. Якщо ви відкриєте реєстр судових рішень по Харкову, ви таких рішень там побачите дуже багато. По інших містах, я думаю, ви побачите аналогічне. Так ось, обвинувачений звинувачується в тому, що із свого мобільного телефону через мережу ВКонтакті чоловік надав дані про російському блогеру. Повідомлення було такого змісту. Добрий вечір, Юра. Є така інформація. Со сторони, куди указує стрілка, часто б'ють урагани. Стоять недалеко від нашого ПГТ. Предполагаю, по поселку Н, а також в сторону Х. Это фото с карты Харьковской области. Более точное место расположения неизвестно. Передайте, куда нужно, пожалуйста. До свого листа зловмисник додає ще скріншота з онлайн-сервісу Google Map, де стрілочками позначено, де розташована система залпового вогню «Ураган». І це ще не все. В матеріалах справи існує довідка Міністерства оборони, командування сухопутних військ Збройних сил України, в якій він підтверджує, що дійсно на цих позиціях знаходиться такий-то там артилерійський взвод, такої-то батареї реактивного артилерійського дивізіону 27-го,
І ви думаєте, обвинувачений поніс покарання? Ні. Тому що з прокурором була укладена угода про визнання винуватості. Нещодавно одна хороша знайома мені сказала, найстрашніше в Україні – це не зрадники. Найстрашніше те, що ці зрадники всі не покарані і навряд чи будуть покарані. І я з нею погоджуюсь. Тому що якщо людина не відбуває покарання, вона знов буде здійснювати ці злочини. Безкарність породжує нові злочини. І цю безкарність допускали підлеглі Венедіктової. Чи знала про це Венедіктова? Та, звичайно, знала, бо вона якнайменше, якщо ці справи не резонансні, має статистичні дані по вироках у кримінальних справах. І вона точно знає, скільки по порушеним кримінальним справам покарання відбуває, скільки не відбуває, в тому числі по воєнним злочинам. На мій погляд, в умовах воєнного стану це неприпустимо. Передавати дані про наші збройні сили, яких потім накривають саме там, де вони перебувають, і в нас велика кількість загиблих і військових, і цивільних, а після того людина не відбуває покарання, я не знаю, як себе почувають після цього і прокурори, і Ірина Венедіктова. Єдине в мене питання, чому після того, як сам президент розкритикував її діяльність, однопартійці продовжують її виправдовувати, а президент пропонує їй нову посаду, не менш відповідальну. Оце в мене викликає запитання. А з вами була адвокат Тетяна Іванова. Прощаюсь з вами ненадовго. До наступного відео. І все буде Україна!